Мене звуть Олександр Микровольський, компанія Сітон. Хочу трошки в такому діалозі побудувати мій виступ. Хотілося запитати, хто з присутній займає відповідальний за кібербезпеку або IT в ваших організаціях. Ну тут треба, дивіться, не тільки про організацію. Кожний теж мати дуже обережний. Це для мене, для того, щоб почати діалог, для того, щоб зрозуміти і подальше. Хто знає компанію Сітон? Є декілька, більше, ніж ті, хто відповідальний за кібербезпеку. Я до чого і в чому? Це добре. Це добре, що ви, може, не знаєте, але ми працюємо з 2004 року. Це починалося як Вазар Мікро ще компанія, потім була Сітронікс Україна. А 5 років назад компанію Nexol Holding азербайджанський купила Vodafone Україна, Vega Telecom, Freenet. Пару місяців назад ми придбали UMCC, це титанові рудники там, І один із бізнесів компанії – це вони придбали нашу компанію Сітронікс Україна, зробили ребрендінг. Голова наглядової ради у нас Володимир Лавренчук, відомий в банківській сфері. Отут, мабуть, вже більше знають, хто це, в банківській сфері людина. І завдяки цьому ми працюємо в напрямку IT-інфраструктури і кібербезпеці і в банківській сфері також. У нас більше 100 співробітників, із них 80 це до 80, це там 76, здається. Це інженери по IT-інфраструктурі, кібербезпеці, і ми можемо реалізовувати проекти будь-якої складності, починаючи від аудита, пентестів, розробки проєктів, закінчуючи впровадженням, навчанням. І ще одне питання стосовно того, що я хотів вас запитати. Ринок України – це для бізнесу, це ринок компетенцій чи стосунків? Якщо ми про банківську сферу. Бо те й важливо, але може я там відповім за вас, але мені здається, що ми все ж таки прийшли до бізнесу. У нас ще бізнес-стосунків більше, ніж бізнес-компетенцій. І кібербезпека – це один із таких ярких показників, як це проявляється. Бо поки не ляже відпеті хтось, або якщо Київстар не ляже, або там Мироновський хлібопродукт недавно, я можу багато називати закладів. Про кібербезпеку мало хто згадує. Але день простоя, як кажеться, якщо все ляже, воно компенсує всі інвестиції, які ви не зробили, і сказали бабушка на потом, як каже, бо кібербезпека фінансувалась раніше по остаточному принципу. Спочатку все інше, кібербезпека якось потім, на здачу, якщо залишиться щось з грошей. І тут питання більше до того, що мабуть, тут вина більше кібербезпечників стосовно того, щоб вони не доносили цінність, бо іноді я такий думаю, коли відмовляються там хтось з фінансових директорів, або ще коли їм доносиш через цифри день простоя, для них тоді все схлопують, розумієте, тоді ти втрачаєш за день там декілька мільйонів, чим потратили за їх, або якщо тебе зашифрували і тобі виставляють рахунок на сотні тисяч доларів, і ти такий, треба було лучше б я ці сотні тисяч потратив би на інше трошки. Тому все-таки ми розвиваємо наші компетенції, наша компанія, в нас
відносно велика компанія. В тому році ми в трійці, вже 4-й рік в трійці найбільших інтеграторів України. Це інформація офіційна, ми зробили в тому році 1 400 000 000 гривень. Це по проектам, по IT-інфраструктурі і кібербезпеки в Україні і в Азербайджані. Бо ми працюємо і в нашій країні, і в Азербайджані, і є декілька партнерів в Європі. Завдяки зараз онлайну, клаудним рішенням є можливість надавати сервіси і наші послуги і за кордоном, українським компаніям або іншим, в залежності від того. Вибачаюся. Хочу повернутися до наших підходів, як ми працюємо. У нас є школа, навіть наш ЦСО уже 2 роки набирає по 200 студентів в вересні по кібербезпеці з 4 універів. І наразі їх в цьому набрали в вересні 205, зараз 100, бо багато хто з молоді хочуть гроші зараз, вони йдуть в тестування, йдуть в QA, йдуть в розробники, а кібербезпека – це трошки довгий шлях для офіцерів кібербезпеки, щоб вийти на якісний рівень. Але ми кожен рік поповнюємо свій штат, і ми беремо із 100 до 10 беремо. І гендерно у нас як дівчат уже більше, ніж хлопців. Хоча наче до цього кібербезпека вважалась, що це такий більш чоловіча історія. Але все ж таки тут і війна просто як додатковий фактор, але дівчата також в цьому навіть краще, я скажу, працюють, чим чоловіки. Тому у нас є компетенції стосовно ISO 27001 компанії, у нас є інженери сертифіковані кібербезпеки, сертифіковані NIS-2, що дозволяє нам робити аудити, розробляти проекти розвитку кібербезпеки. Ми враховуємо те, що маєте ви наразі з обладнання або з рішень кібербезпеки. Ми робимо дорожню карту, щоб купувати логічні речі і потрібні в свою чергу, а не купити, я так трошки термінами, CM, котрий розбирає кінцевий результат атаки, а немає звідки брати дані. Все повинно бути логічно, вистраюватись, і цей проєкт можна реалізувати як роками, бо в нас є державний один замовник, до якого ми намалювали на 3 роки розвиток кібербезпеки, бо питання бюджетів – це одне із ключових. І ми створили дорожню карту розвитку на 3 роки з 15 проєктів і з логікою того, що повинно йти. Бо з державними взагалі важко, бо потім обґрунтувати нецільове використання, ти купив те, що не працює, в тебе лежить, бо воно не може працювати, бо ти перепригнув через ступеньку якусь, і немає чому. Тому ми тут в цьому напрямку логічні. Наша робота, ми видаємо не тільки те, що вам треба купити. Ми розповідаємо про те, скільки вам людей треба для того, щоб це все працювало, підтримувалось і з ним хтось працював. Що там з кожним рішенням це додається або 0,25 людини, в залежності від рівня, або ще плюс 1 людина в штат. Ми рахуємо, скільки технічних потужностей, клаудних або наземних, для того, щоб це все функціонувало, в залежності, знову ж таки, від вашого трафіка, від ваших нагрузок, це все враховується. Тому тут у нас комплексний підхід, ми можемо від аудиту до здачі під ключ рішення, захисту, навчання ваших співробітників, і при потребі у нас є перша лінія підтримки, ми можемо реагувати на це 24/7.
От, ми можемо навіть поділитися при потребі співробітниками або студентами, котрі з найкращими, одними з найкращих студентів, котрих ми б рекомендували вам на роботу, да, в подальшому, для того, щоб вони працювали з цими рішеннями. Так, повернусь трошки все ж таки до нашої теми банківського, да, напрямку. От, основне, останнім часом самі слабкі місця – це API, це інтеграція. Мабуть, немає у вас немає такого банку, в кого не було б якоїсь інтеграції, не було мобільних додатків, не було б якихось партнерських програм, котрі конектяться, навіть інтеграція з реєстрами, да, багато що йде через API. У вас, як правило, коли приходиш до фінансових інституцій якихось, ти питаєш, як там з вами співпрацювати. От тут в мене є добрий знайомий, котрий розробляє мобільні додатки, да, то всі кажуть, от нас відкрите API, ви там з ним якось конектіться, і далі ми все закриємо. То через API наразі 30% по світу – це головний акцент атак по кібербезпеці. Да? От, і з них, як ви бачите, 78% в світі уже фінансових організацій мали ці проблеми. Да? Наразі у нас в Україні одна з, найкраща, я скажу так, найкраща команда, котра має компетенції по вендору Akamai. Це один із топ-2 вендорів по захисту рішень, і взагалі вони з Cloudflare ділять анти-DDoS захист, мікросегментацію, тому наша команда готова допомогти вам, да, знайти рішення, котрі допоможуть захистити ваші API, захистити це дозволить уникнути репутаційних витрат в подальшому, штрафів за невідповідність PCI DSS, GDPR або НБУ вимог. Да? Тому, якщо буде така потреба, да, ми в цьому напрямку маємо гарні компетенції. Да? На сьогодні також всі кажуть останні півроку, я знаю про півроку, може ви мене поправите як професіонали, да, про Open Banking, про нові можливості і нові ризики, які там з'являються. Да. От, наразі це для вас як нові можливості, так, а по кібербезпеці це нові ризики, да? Тому що, знову ж таки, витік персональних даних, ризики невідповідності, там, PCI DSS. Тому, знову ж таки, рішення від Akamai або там інших, котрі ми можемо вам запропонувати, можуть допомогти вам і зняти питання перед контролюючими органами, перед НБУ там, да, і іншими інстанціями стосовно вимог. Що може допомогти ще це рішення? Це виявлення всіх API. Ви, мабуть, може іноді навіть ваші айтішники не знають, де що куди прикручено. Таке буває. Це як я голова ОСББ в домі, то застройщик стільки попідключав і води окремим, і достроїв декілька приміщень, і світло, да, то поки не зробили аудит, ніхто не знав, звідки воно уходить, звідки такі рахунки, да, і хто де підключився. Тому система також допоможе проаналізувати вашу інфраструктуру, знайти всі API, да, і допомогти їх захистити в подальшому і в реальному часі. Так, що в нас ще? Хочу сказати, що в нас не тільки... У нас компетенцій більше, ніж по 60 вендорам, да? Нашої команди інженерів, тому що
ну, немає мастерів спорту по всім видам спорту. Да? От, тому в кожному з напрямків кібербезпеки є окремі лідери, окремі рішення, да, котрі потрібні. І ми є топовими партнерами, ми гол-партнер Циски, ми гол-партнер Trend Micro. Дмитро буде наступний розповідати про їхні рішення. От, ми платінум-партнер Palo Alto рішень. Да? Тому тут питання і по кожному з напрямків кібербезпеки, яких дуже багато, це там антидідос, це ПАМ, ДЛП. От, ну, я можу багато накидувати абревіатур, от, які вам не сильно там щось скажуть, але в кожному із них є свої мастера спорту. Да? І от у нас по кожному з напрямків, як мінімум по 2 вендорам є компетенції. У нас є інженер, котрий, якщо там є Palo Alto от, на захист фаєрволів, то в нас є і по Cisco, да, компетенції. Якщо по антидідосу є там той же Akamai, Cloudflare, там у нас є A10, Akamai, Trend Micro. Да, там, тому ми стараємось наші компетенції розвивати і все-таки прийти до того, щоб все-таки ми працювали з компетенціями, да, і знаходили партнери нас як компетентну компанію, а не... Ну, там, я знаю знайомого, який сьогодні мені рішить, а потім нас поклали. О, я знайомий якось, ну, в нього немає ні людей, немає, ну, окучить бюджет, знайомі зроблять красиво. Да? От потім, як будемо відповідати за те, що воно трошки не працює, або щось сталося, ну, тут уже вспоминають про компетенції, бо треба вирулювати ситуацію. Да? От, тому, а ваша сфера, ну, вирулювати дорого виходить. Да? От, тому рекомендую компанію Сітон. От, це наш невеличкий, це частина вендорів, з якими ми працюємо. Да? От, підходи, не буду тут знову ж таки вас сильно нагружати нашими термінами і всім хотів донести максимально для того, щоб ви, ну, зрозуміли, що, ну, це важливо, да? Кібербезпека наразі це все-таки лідер по українська кібербезпека, лідер в світі разі, да? Бо кожен день у нас йдуть сотні, тисячі атак на різні інстанції, от, і не банківські також. А завдяки AI їх стало ще більше, от, бо це стало легше. Да? Тепер ти іскусственному інтелекту даєш завдання, і він сам підбирає паролі, сидить. Це вже не... От, він шукає різні можливості для того, щоб у вас вразити. Бо його використовують не тільки позитивно, як protection, як захист, да, так і для атак. От, наразі Україна, ну, на першій лінії цього, да, і міжнародні всі компанії купують дані, купують прецеденти, купують сценарії, як пробують українські інституції, ну, покласти, я скажу так, да, просто. От, ну, в принципі, в мене, мабуть, все. Я не знаю, є дуже дякую. Час, а можна немає? мене? Да. Ну, я думаю, що від багатьох буде питання. Дивіться, ну, великі фінансові установи, мені зрозуміло, що дуже гарна сьогодні система кібербезпеки, і ми це чули, що практично щоденно в умовах особливо великої війни йдуть атаки, ми їх відбиваємо. А ось можете просто так дуже коротко, ну, от є ж невеликі, там, особливо не банківські фінансові установи, просто в яких, ну, не так і багато грошей. А як все-таки, ну, от правильно побудувати кібербезпеку для небанківських фінансових установ, якщо можна коротко?
Ну, тут ми Ваші поради практичні. рекомендації наших технічних спеціалістів це йти від свого бізнесу, від основи, да, від захисту телефона і комп'ютера робочого, да, і потім наращувати до кінцевого клієнта. Да? Спочатку ти захищаєш своє ядро, бо це твій бізнес, це твоя основа, да? А потім поступово наращуєш основне. І для малого бізнесу це також є ряд рішень, також, я гадаю, наші там колеги і партнери підкажуть, є комплексні рішення, є дорогі вендори, є недорогі, але є як золота середина, да? От, покупуючи там рішення, ну, я скажу, Trend Micro, да, воно допоможе захистити. Це для от середнього бізнесу. І вони можуть закрити від малого бізнесу до enterprise. Да. От. Але все-таки йти від ядра. Спочатку ви захищаєте основу, на чому крутиться ваш бізнес, а потім вже йдете далі, вибудовуєте. Якщо це у вас мобільний додаток, ви захистили ядро, потім пішли, захистили вже інструмент, котрий дає вам, ну, продажі, да, бо він завжди відкритий, він у користувачів, він скачується, тому ви повинні там зробити правильний захист для того, щоб через нього не зайшли в ваше ядро всередину, да, бізнесу, не проникли і потім не жалкувати, що стільки часу витрачено. Да. Для когось, для мелкого бізнесу це життя. Да. Бо коли вони працюють на себе, для них це дуже важливо. Дякую, пане Олександре, дуже цікаво. Я думаю, що про гроші питати не буду, скільки коштує, це кожен може в кулуарах запитати. Ну,